верховин. Це сучасне виконання вірша «Вона» видатної людини, українського поета-неокласика, перекладача, літературознавця Михайла Дрейхмари. Його вважають по-справжньому унікальною людиною. Він був одним з найпопулярніших митців свого часу та одним з найбільших патріотів України. Знав 19 мов та перекладав українською Пушкіна, Лермонтова та багатьох інших світових класиків. Окрім цього, займався науковою роботою та писав власні поезії, за які поплатився болею. Дерзайте, лебеді, з неволі, з небуття, веде вас у світи ясне сузір'я ліри, де пінить океан кипучо життя. Це рядки з вірша «Лебеді», який став для Дрейхмари злим роком. У творі він зобразив лебедів, які зламали кригу, що вкрила їхнє озеро. Пануюча влада тих часів побачила в цих рядках заклик боротися з системою до останнього. Науковці стверджують, що Дрейхмара належить до тих митців, які в 20-30 роки минулого століття, попри переслідування, встигли викликати зі свого таланту величезний творчий доробок.